Аж перед самим фіналом на чоловіків чекає неприємний сюрприз. Такий же сюрприз, який чекав на дівчат у сезоні Холостяка, де холостяком був Макс Михайлюк. Повернулася тоді перед фіналом хто Даша? До речі, переможниця холостяка того сезону. А у нас в Холостяжці теж повернеться один претендент. І хто ви думаєте, це буде? Правильно, Роман Свічкарєнка! Будете шоковані, але так злата дасть йому ще один шанс, хоча на той момент він навіть ще не встигне розлучитись. Ви можете собі уявити? А звідки я це знаю? У мережі з'явилися світлини з їх побачення, якого ще не було в ефірі, де вони там разом катаються на велосипедах, велосипеди з такими корзинками, видно, їдуть на пікнік. А також довкола них бігає знімальна команда, яку теж видно на цих фотографіях. Як вам така новина? Шоковані ви поверненням Романа? І, взагалі, які у Романа шанси на перемогу? Він вам подобається? Підходить він холостячці. Напишіть у коментарях. Якщо ви хочете гарно роздивитися ці фотографії у хорошій якості, то я нагадую, що в першу чергу всі новини про холостячку я публікую на своїй сторінці в інстаграм, а також кадри зі зйомок наступних серій. Всіх запрошую підписуватись, Оксана Д. Гетьман. Посилання в описі під відео.